Бен! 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 Бен, это ты! Бен! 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 Начальник відділу превенції поліції Донеччини Олег Неборак з самого початку повномасштабного вторгнення став на захист України. З родиною він залишився у Маріуполі. Коли вже не було світла, не було води, не було зв'язку, і психологічний стан населення він мінявся кожен день. Начались факти мародерства. Ми, як могли, припиняли це. Це був зведений загін, і ДСНС працювали з нами сумісно. Це було надання допомоги іменно населенню. Як в плані гуманітарної допомоги, роздача медикаментів, евакуація людей з лівого берега. Разом із родиною Олега жив домашній улюбленець – німецька вівчарка Бен. Та 8 березня, коли окупанти зруйнували їх будинок, пес загубився. Дружина не виїхала через собака, як це я дом брошу. Ай, Бенчик, неси сюди м'ячик. Бомбили, все летить, снаряди летять. Я бачу, що щось горить і сильно. І так розумію для себе, що це горить наш дім. Ворота були повністю зривною волною викинуті. Сусідський дім горить, з сусідського дому падає на кришу. Кирпичі. Забігаю, всі живі. А Бен якраз був во дворі, ворота з зривною хвилею знесло, і він втік. Родина шукала чотирилапого та згодом вимушено покинула місто. Після цього у пошуках полковнику допомагали волонтери. Вони постійно надсилали йому фото місцевих собак. 20-30 фотографій з Маріуполя. Оце ваша. Вони теж мені збрасували фото. В один із неї скинули фото, де він з одним парнем і дівчиною. Я одразу сказав, це він. Мені казали, та це може бути. Це ж він, ми його знайшли, ви знаєте, він аж в Тельмоне. Як він там оказався? До порятунку пса підключилися міжнародні волонтери. Для повернення собаки з окупованої території благодійники зібрали 1400 євро. Бену довелося проїхати декілька кордонів та тисячі кілометрів, аби повернутися до своєї родини. Це все дома, там, квартири, ось друг, да? Собака появилась, це ж знак. У нас буде все гарно, да, і в Україні теж. Олександр Забродін, Данило Черниченко. Новини на Суспільному. Донбас.